Сьогодні ми з вами ознайомимося з новинкою від торгової марки Stark. Окуляри захисні, універсальні. У нас досить широкий вигляд. Для тих, хто їх ще не побачив, ми будемо приміряти зразу ж, щоб ви бачили навіть і конфігурацію. Звертаю вашу увагу на те, що окуляри, перш за все, виготовляються не в Китаї, дуже низької якості, як у нас на ринках або в простих господарських магазинах, а в Тайвані. Значить, у нас вони сертифіковані, відповідають стандарту захисту. Крім того, лінза витримує попадання сталевої кулі діаметром 6,4 мм на швидкості від 200 до 350 км. Як ви розумієте, це говорить про нас, звичайно, якість. У нас дуже широка гама і різнопланових. У нас, наприклад, йде від 59 гривень роздрібна ціна, окуляри, ось такого плану. Перш за все звертаємо увагу, наскільки якісно зроблено полікарбінат. Пластик дуже високої якості, немає заусинець, як звичних китайських, дуже якісні. Бачите, наскільки вони гарно ароматизують. Вигляд мають ось такий. Можна використовувати, звісно, як на будівництві, ремонтні роботи, а також для спорту і інших видів. Дуже зручні. Наступний у нас теж 59 гривень. Це вже для любителів за жовтого кольору. Як бачите, надзвичайно гарно вони сідають на обличчя. Крім того, вони всі, ви бачите, фірма Stark протестовані. Якість, знову ж, просто вражає. Наступна третя позиція у нас йде з захистом боковушок, як ви бачите. Ціна таких у нас 69 гривень. І знову ж, настільки приємно вони сідають до обличчя, дуже зручні. Теж уже більш обширний варіант, 69 гривень. Дуже гарно приглядає, прилягає до обличчя, дуже зручно. Наступний аналогічний варіант прозорі. Можна сказати, зовсім немає відчуття, що ви в окулярах. Такі теж 89 гривень, але ви вже подивіться, наскільки цікава конструкція, який дизайн. І знову ж, настільки приємно, можна сказати, що не відчуваєш їх на обличчі. Дуже високоякісна робота. Теж 89 гривень, ось такі уже більш захищені від попадання зі сторін. Якість досить м'ягенька, як бачите, гарно прилягає. І у нас є два види трошки дорожчих. Вони, як бачите, дуже дизайнові. Дуже, ви бачите, наскільки якість дуже гарно прорезинена переноситься. Ось так приємно. І ви можете займатися любим видом спорту або бути дуже крутим майстром. 138 гривень роздрібна. І самі дорогі, 199 гривень. Це у нас ось так вони. Прекрасне відчуття. Я надіюся, що ваші роботи, які необхідно обов'язково використовувати окуляри, якщо вас зацікавила наша продукція, звертайтеся. У нас спеціальні знижки для партнерів, а також для дилерів. По телефону 050 338 91 25. Звертайтеся по консультації.